Сильні, мужні та незламні. Вони боронять кордони нашої країни на передовій та в тилу. Сьогодні День Збройних Сил України. Що змушує українців з мирного життя йти на фронт? Валерія Самічихіна розповість. Роман з Тернополя. Раніше журналіст, сьогодні військовий. Змінити мікрофон на зброю хлопець вирішив нещодавно. Совість гризла, мучила, що треба, значить, йти і зробити щось трошки більше. І от на початку цього року прийняв рішення там покинути роботу на деякий час свою журналістську і прийти служити власне військо. А це Віктор. В армію чоловік потрапив ще за радянських часів. Тоді ж дослужився до прапорщика. Але після демобілізації став будівельником. Повернутися на службу вирішив з початком воєнного конфлікту на Донбасі. Тепер він морський піхотинець. Ти розумієш, що ти по волі случая, да, по волі судьби, оказався в одному з лучших підрозділень України. Я бачу дуже багато чоловічності, я бачу дуже багато ответственности. Я вижу очень много реального героизма. Молодые или взрослые, но они граждане своей страны. Они защищают, они рискуют жизнью, они лишены очень многого комфорта. Не зміг залишитися вдома й Олег. На фронт пішов разом з 19-річним сином. Це обов'язок кожного громадянина України захищати свою батьківщину. Привітати українських бійців зі святом до Северодонецька приїхав головнокомандувач операції об'єднаних сил. 35 армійців отримали нагороди. Це свято хоробрих воїнів, завдяки незламному духу яких наша країна досі лишається суверенною незалежною державою. П'ятий рік поспіль Збройні Сили України демонструють всьому світові, що українське військо здатне захистити державу і вміє її захищати. Але попри мужність та силу, військовослужбовці, як і всі українці, мріють, що це останнє свято, яке вони проведуть на війні. Валерія Смічихіна, Ліса Туренко, Нестор Бондаренко та Максим Новак. Телеканал «Донбас».